метою цих навчань було відпрацювання такого сценарію, як власне захоплене приміщення і його звільнення. Це те, що ви бачили, силами Національної гвардії. Друге, це відпрацювання роботи снайперської пари. Ви бачили, як працює. Всі ці сценарії взяті, узагальнені з тих випадків, які траплялися з 2014 року під час російсько-української війни. Всі вони абсолютно реальні. Аналізувалося питання снайперських боїв і ліквідації злочинців, і захоплення, власне, зачистка певного мікрорайону, те, що ви бачили, і був присутній блокпост і його ліквідація, і просувалися спецпідрозділи невеликими силами, як це дійсно є на практиці, і був штурм будівлі, яку ви бачите, власне, тут. Унікальність цих навчань полягає в тому, що перед ними були десятки і сотні навчань на полігонах з відпрацюванням тактики, стратегії подібних дій. І зараз можна в реальних умовах, ми можемо з вами подивитись по сторонах, тут є дійсно унікальні умови для відпрацювання в реальності фактично, з реальними кварталами, вулицями, проспектами, площами тих дій, які можуть бути власне для Національної гвардії, для Державної служби надзвичайних ситуацій і для органів поліції. Відпрацьовувалася також взаємодія різних органів, і це є один із аспектів, які, я вважаю, є сьогодні сильною стороною нашого Міністерства внутрішніх справ і нашого уряду взагалі, загалом. Зокрема, з міністром оборони ми також сьогодні це обговорювали, який тут присутній. Ви бачили евакуацію мирних жителів, тому що часто трапляється, що бойові дії починаються, а на навколишніх будинках ще присутні громадяни, яких треба евакуювати. Частина з них, ви звернули увагу, вони були з обмеженими можливостями, і це також враховувалось при побудові завдання, плану цих навчань. Після цього відбувалося, власне, розмінування території. Це також дуже важливий елемент будь-якої ситуації надзвичайної. Цим працювала надзвичайна служба, Державна служба з надзвичайних ситуацій. Щороку десятки тисяч вибухових предметів винаходиться саме цією службою, і вони працюють на сході держави і по всій Україні також, зокрема. Тому метою цих навчань було саме відпрацювання взаємодії. Як ми бачимо, що мета досягнута з моєї персональної точки зору. Всі працювали абсолютно на високому професійному рівні. Органи Національної поліції також виконували свою роль, власне, відсікали, формували безпечну зону для проходу техніки, щоб громадяни не потрапляли під вогонь. Власне, тут в якості громадян виступали і наші гості, народні депутати, і ви, власне, представники засобів масової інформації. Надалі ми плануємо також цілий ряд навчань. Нас чекають спільні навчання з Збройними силами України на полігонах на Західній Україні. А також ми з 9 по 12 лютого плануємо навчання, цілий ряд навчань на Сході, в центральних областях. Це буде навчання за сценарієм захоплення вже в реальних населених пунктах. Сценарій буде захоплення адміністративної будівлі, наприклад, міської ради, районної державної адміністрації або поліцейського відділку, і взаємодія органів і підрозділів по відпрацюванню саме такого сценарію. Тому що ми з вами розуміємо, що спроби внутрішньої дестабілізації в Україні можуть продовжуватись. Правоохоронні органи, Збройні сили України готові до будь-яких сценаріїв в цій ситуації. Ну, але, власне, ми планово тут працюємо саме для того, щоб побачити недоліки, виправити їх, врахувати в наступному, з тим, щоб дійсно, незалежності від тої пункту, де будуть відбуватися або можуть відбуватися спроби таких дій, була належна, ефективна, вчасна відповідь. На сьогоднішній день навколо кордонів України з Білорусією, з Російською Федерацією не спостерігається формування ударного угрупування.
з точки зору військового підходу, тільки наявність ударного групування дає можливість проводити вторгнення. Такого угрупування, повторюю, поки що не сформовано. Крім того, якщо ви питаєте саме з напрямку Білорусі, тут є два аспекти – людський і природній. У нас немає абсолютно ворожих стосунків з нашими сусідами білорусами. У нас абсолютно дружні сусідські стосунки. Білоруси не хочуть воювати з українцями, українці не хочуть воювати з білорусами і не планують. А наявність сьогодні Збройних сил Російської Федерації на території Білорусі для проведення навчань визначає, що їх там декілька тисяч. Цього недостатньо, щоб робити самостійне вторгнення. Природні умови. Тут знаходиться найбільш складне місце для перетину. Болота, ліси, річка, які дуже важко проходити. Не то, що на танках, навіть пішки майже неможливо перейти. І не забувайте, що під час трагедії, яка відбулася 1986 року і аварії на Чорнобильській станції, до сих пір є плями, які мають традиційне ураження якраз в сторону Білорусі. І якості символу, ви коли сюди йшли, ви бачили будівлю, на якій залишився герб Радянського Союзу на даху. Це символ руїн Російської імперії. І тому ви тут символічно заходите, щоб ви побачили, що ніколи в житті Російська імперія не відновиться в таких кордонах, як це було раніше. Тому буде незалежна Україна, незалежна Білорусь, незалежна Польща, Литва, Латвія, Естонія, Словакія, Чехія, Угорщина, Фінляндія і навіть Німеччина вже буде без Демократичної Німецької Республіки.